Учасники проєкту зустрілися в Запорізькій обласній універсальній науковій бібліотеці. Кожен з них розмалював куб, на гранях котрого символічно відображені проблеми сучасності. Я зобразила на 4 гранях, що буде, якщо ми не подолаємо нерівність. Тобто і соціальна нерівність, і економічна нерівність. На першій грані я зобразила і соціальну нерівність. Тобто у когось грошей побільше, він на одному боці, у когось поменше, але все ж таки є і люди, яких немає грошей взагалі. Є проблема з екологією, тому що якщо люди не будуть займатися екологією, це не буде благополуччям для самої людини. Ну а це означає, що все в світі дуже гарне, що треба слідкувати за такою красотою, яка є. Думаю, ні для кого не секрет, що Україна славиться своїми чорноземами, своїми землями. І я вважаю, що в Україні величезний потенціал, але через, розумієте, недосконалість технологій, через неінноваційність України досить складно зорієнтуватися і пристосуватися до національних і іноземних ринків. І всі 18, хто ходив 3 тижні, кожен день по 2 пари, тобто кожен день. Тому ми дуже раді, що дітям дійсно сподобалось і проєкт має результат. Учасники вибрали із 17 визначених цілей сталого розвитку ту, яка їм ближче і цікавіше, каже Наталія Венгерська. За її словами, експозиція арт-об'єктів буде представлена у Запорізькій обласній науковій бібліотеці протягом 2 тижнів. Герман Дубінін, Вадим Тимченко. Новини на Суспільному. Запоріжжя.